Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи дивіться далі у випуску. В Україні новий рекорд. Українців, які одужали, удвічі більше кількості захворілих. У той же час підскочив і добовий приріст інфікування COVID-19. Наразі на Дніпропетровщині плюс 462 нових випадків. Найбільше у Дніпрі – 350. Наступають йому на п'яте Кривий Ріг, Кам'янське, Новомосковськ та Покров. Загалом в Україні майже 8 тисяч нових випадків. Традиційно лідирують столиця, Запорізька, Одеська, Київська та Харківська області. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов також зазначив, що найближчими днями Україна отримає 1,5 мільйона швидких тестів на антиген до коронавірусу. Вже доставлено і розподілено по регіонам більше 260 тисяч таких тестів. Очікуємо на передачу від ДП «Медичні закупівлі», яке визначено як оператор щодо закупівлі. Вже протягом місяця вони здійснюють ці закупівлі. Очікуємо найближчим часом ще тести, які вони повинні закупити. Це близько там 1,5 мільйона. В цьому році повинні вони передати, і щоб ми вже в наступному році розвезли їх по регіонам. Наша мета, щоб не менше 1 мільйона тестувань в місяць ми проводили швидкими тестами на антиген. Мають право жити. У Дніпрі благодійники збирають кошти, щоб виходити недоношену дівчинку. Сабіна, яка народилася 7-місячною, нині в центрі матері та дитини імені Руднєва. Але щоб маля швидше одужало, потрібні дороговартісні препарати, які підтримують життя. Марина Павлова ходить до відділення недоношених малюків щодня. Тут лікарі виходжують її донечку. Жінка зізнається, щоразу дивлячись на маленьку Сабіну, не може стримати сліз. Скільки давно ж її? Вагітність, розповідає мати, проходила добре, однак на 30-му тижні через постійно підвищений тиск довелося лягти на збереження. Коли жоден метод лікування не допоміг, аби не виникло загрози життю і мами, і плоду, лікарі дозволили дівчинці з'явитися на світ передчасно. В срочному порядку, тому що у Сабіночки почалась гіпоксія. Ну, так як нехватка кислорода, нехватка питательних веществ, які поступали через мене к ребеночку. І у мене состояние теж ухудшалось, давлення у мене ніяк не збивалось, при всьому при тому, що мене лечили медикаментозно і капали, і таблетки я приймала в великому кількості. Через 3 дні після народження дівчинку доправили до центру матері та дитини імені Руднєва, де її майже місяць виходжують медики. Вага Сабіни, говорить мама, різко зменшилася і була не більше 1,5 кілограма. Тепер же, кажуть лікарі, найтяжче позаду. Динаміка одужання Сабіни позитивна. За цей час вона вже набрала більш ніж 0,5 кілограма ваги та вчиться їсти самостійно. Сабіна буде в дальнішому кормитися на нашій сосочці з бутилки, вже кушає. Нам в планах вийти на повний об'єм, щоб вона кушала з бутилочки, прибавляла стабільно в масі тіла, і ми будемо готувати її на виписку. Виходжувати маля нелегко як морально, так і матеріально. Кожен день перебування в лікарні та медикаменти обходяться щонайменше в 1000 гривень. Дуже, звісно, багато средств виходить на підключення всіх цих медикаментів до неї. Там фільтри, прийшлося звернутися в фонд, так як вже всі средства були просто на сході. Лечение и выхаживание маловесных детей является достаточно дорогостоящим. И несмотря на все государственные программы, которые финансируют это лечение, и тем не менее семьям приходится обращаться за благотворительной помощью. И эти семьи нуждаются, эти дети, эти родители нуждаются в поддержке и словом, и делом. У лікарні дівчинка пробуде ще зо 2 тижні, але кожен день – це непосильна сума для родини, яка вже майже витратила свої фінансові запаси. Щоб збільшити Сабінині шанси на здорове життя, можна зробити свій благодійний внесок через біржу Добродій. Координати на сайті та в соцмережах. Руслана Козиряцька, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
На Дніпропетровщині СБУ затримала ватажків банди, яка викрадала людей та збувала наркотики. До угруповання входило 15 людей. Чоловіки працювали в Нікопольському районі. Протягом року тримали у страху місцевих жителів, чинили розбійні напади, насильство і знищували майно. Організовували в області розгалужену мережу збуту наркотиків. За інформацією правоохоронців, щомісячний обіг заборонених речовин – майже 6 мільйонів гривень. Нині шістьом чоловікам повідомили про підозру. Замість поліції, рятувальників та медиків у Дніпрі планують створити центр єдиної гарячої лінії 112. Замовниками проєкту кол-центру стали ДСНСники області. Ідея проста – аби всі екстрені служби перевели на один номер. Відповідно, щоб люди замість 101, 102, 103 та 104 дзвонили на номер 112, а оператори зможуть самостійно викликати необхідну службу для надання допомоги. Центр працюватиме 24/7. На номер можна буде зателефонувати як з мобільного, так і зі стаціонарного телефону. Місце знаходження абонента встановлюватиметься автоматично. Дніпро – перше місто в Україні, яке планує втілити проєкт життя. Будівництво центру планують розпочати вже в 2021-му. Там і спальні місця, душові, столові, санузли, забезпечення енергонезалежного цього об'єкту, забезпечення доступу, так як об'єкт має зв'язку з... со службами там СБУ, городская связь, там, ну, спецсвязь и так далее, прочее. То есть это защищенный объект. Жертва батьківської любові. На Дніпропетровщині матір забила трирічного сина до смерті. Трагедія сталася у селі Дачне Межівського району. Як встановили правоохоронці, жінка нанесла малюку чисельні удари по голові та тулубу. Матір зізналася, що наказала сину відстежити за 10-місячною сестрою. Але хлопчик ослухався і вийшов з будинку. Тому вона взялася виховувати дитину кулаками. Малюку стало зле, але до лікарні його повезли лише наступного дня. До медиків хлопчик так і не доїхав, помер у дорозі. Наразі жінку затримано, їй загрожує до 7 років за ґратами. Згідно довідки судово-медичної експертизи, на тілі хлопчика було виявлено чисельні побої. Також деякі з них, скоріш за все, були завдані йому раніше. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 121, це умисне завдання тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть. Також за погодженням із процесуальним керівництвом слідчими вирішується питання щодо внесення додаткового кримінального провадження за фактом катування. Педагоги Кам'янського продовжують виборювати престижні нагороди та підвищувати рівень місцевої освіти. Так, директорка гімназії номер 11 Наталія Рева взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2021». Жінка вже пройшла місцевий та районний відбори зонального етапу конкурсу у номінації «Керівник року». На черзі конкурс обласний. Як готується до нього вчителька – далі в сюжеті. Керівниця гімназії номер 11 Кам'янського Наталія Рева вперше бере участь у конкурсі на кращого керівника навчального закладу України. Жінка каже, місія відповідальна, адже представляє не лише свій навчальний заклад, а й місто. Взагалі велика відповідальність, тому що, як говорять, да, що директор повинен бути прикладом і не мала права просто морального і перед своїм колективом виступити на низькому рівні, так, і не мала права перед своїми колегами в місті, тому, звісно, відчувала дуже велику відповідальність. Цьогоріч через карантин райони та місцеві відбори проходили у онлайн-форматі. Наталія Рева розповідає, було декілька етапів. Зокрема, керівники розповідали про власний досвід роботи та новаторські ідеї, демонстрували знання нормативно-правової бази та управлінські таланти. Було жеребкування під відеоспостереженням. Веб-камера була направлена з одного боку, ноутбук стає з іншого боку. Тобто по цілковите відеоспостереження члени журі спостерігали за нами з усіх боків. Ми тягнули тему. Я витягла тему «Педагогічна рада» і було три завдання. Потрібно було прийняти правильне управлінське рішення згідно нормативних документів. Тому за результатами цих трьох випробувань в цій зоні я набрала найбільшу кількість балів і лідируючі позиції дозволили мені пройти в наступний етап. У
У департаменті гуманітарних питань міськради Кам'янського кажуть, їхні педагоги завжди представляють місто на вищому рівні. Тож сподіваються, що незважаючи на складність випробування, зуміють вибороти перемогу і в обласних колег, а далі вийти на всеукраїнський рівень відбору. Мабуть, Наталі Васильівні допомогло здобути перемогу те, що, знаєте, про гімназію 11-ту є що розказувати. Це школа, яка на рівні місті позиціонується як один із кращих закладів. Ми пишаємося нашою колегою, що їй вдалося посісти в цьому зональному етапі перше місце. Сподіваємося, що далі вона також легко здолає всі випробування на обласному етапі. І знову ж наше місто Кам'янське відзначиться ще й кращими керівниками. В обласному етапі конкурсу змагатимуться 10 конкурсантів. Він має відбутися вже в новому 2021 році. Інна Теренець, Анна Шостак, Максим Алещенко. Open News, телеканал «Відкритий». Фетр, папір, дерево. Ці та інші матеріали в руках вихованців міського центру «Довіра» перетворюються на святкову і сувенірну продукцію. Вперше дитячі роботи виставили на ярмарку, який пройшов у Дніпрі до Дня Святого Миколая. Кілька сотень поробок дніпряни розкупили за декілька годин, каже директорка Центру підтримки дітей. Тому вони створили онлайн-крамничку. Передивитися та придбати дитячі роботи можна буде з 14 січня на сторінці у Фейсбук. Щасливий ребенок. Перші кошти, зароблені дітьми, стартовий внесок у створення на території центру міні-футбольного поля. Мріють про це діти давно, і ось такий перший внесок, звісно, дитячий, вже зроблено. А надалі кожна група буде мати можливість розпоряджатися своїми коштами. Це буде стимулювати дітей, вони розуміють, щось їм потрібно до групи, щось вони хочуть придбати. Вони заробили кошти? Будь ласка, розпоряджайтеся спільно з вихователями, колегіально будуть приймати рішення, куди підуть ці кошти. 107 мільярдів на онлайн-шопінг. Саме стільки грошей цьогоріч витратили українці. Такі цифри повідомляє дослідницька компанія «Іво». Кажуть, у порівнянні з минулим роком ця цифра зросла вдвічі. Причина – пандемія і карантин. Експерти кажуть, найчастіше українці замовляли онлайн-медикаменти, товари для саду того роду, зоотовари та продукти. При цьому на 50% зросла і кількість онлайн-розрахунків за товари. Експерти кажуть, такими темпами вже за декілька років готівковий розрахунок за онлайн-покупки і зовсім втратить популярність. Такими були новини на цю годину. Позитивного вам дня та добрих новин. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим, бережіть себе і нехай щастить!